Блаженніший Святослав вперше відвідав Естонію з душпастерським візитом. Отець і глава Української греко-католицької церкви прибув у супроводі владика Степана Суса, голови пасторально-міграційного відділу. Їх зустріли представники посольства України, українських громадських організацій, священики та вірні УГКЦ в Естонії. Це дуже знаковий візит, бо в перший раз глава церкви відвідує нашу маленьку Естонію. Тому запрошую сьогодні і ці дні провести в спільній молитві, щоб справді ваше пасторське благословення давало нам сили, наснаги для розвитку нашої церкви. Під час візиту відбулася низка важливих зустрічей як на державному, так і на церковному рівні. Отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав співслужив месу з нагоди старіччя проголошення апостольської адміністратури. Її очолив апостольський адміністратор владика Філіп Жордан. Ми мали екуменічну молитву і дуже глибоку зустріч із Естонською радою церков. Я мав повноваження від головуючого Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій для того, щоб говорити не тільки у власному імені, в імені нашої церкви, але від усього релігійного середовища України про жорстоку війну, про нашу ситуацію в Україні, а теж подякувати християнам Естонії різних конфесій за гостинність, за допомогу, за відкритість до українців. Блаженніший Святослав зустрівся з послом України в Естонії Максимом Кононенком у його резиденції. Сторони обговорили виклики та проблемні питання, які виникають в українців в Естонській Республіці. Предстоятель пояснив, що головна місія – це збирати українців і допомогти їм інтегруватися, а не асимілюватися. У неділю глава УГКЦ очолив богослужіння в Катедральному храмі святих апостолів Петра і Павла в Талліні. На службу Божу до Естонії приїхали українці з Литви, Латвії, Фінляндії, а також її відвідав посол України в Естонії. І бачу сьогодні, як наші люди йдуть до сповіді, переживають цю нашу спільну молитву як прощу, як справді відкриття на якусь дивну Божу дію, Боже дієслово, яке зараз сьогодні нас збирає, воскрешає, розкриває нам нові перспективи для нашого буття, воскрешає нашу надію, на нашу силу і перемогу, і на те, що наше коріння не пропало, а наша рідна Україна нас чекає. У останній день естонської візитації Блаженніший Святослав зустрівся з міністром внутрішніх справ Естонії Лаурі Ленемець. Під час зустрічі поговорили про підтримку українських біженців та роль церкви в українському суспільстві. На завершення душпастерського візиту до країни отець і глава УГКЦ зустрівся з естонськими парламентарями зі сторони Рігі Когу. З Блаженнішим Святославом зустрілись, зокрема, колишній міністр закордонних справ, відомий естонський політик Урмас Сарінсалу та інші високопосадовці. Глава УГКЦ розповів про страждання українського народу, служіння церкви в умовах війни і подякував за постійну підтримку України та українських біженців Естонії.